Вітаю вас, це «Стоп-кадр» – телевізійний проект, в якому відомі знамениті люди спробують зупинити найбільш вразливі для них миттєвості з особистого і професійного життя. Остап Ступка – наш гість сьогодні. Остапе, я вітаю тебе. Мені надзвичайно завжди, коли я вимовляю це Остап Ступка. Ну, я думаю, що ти так само – це Ступка, і це дуже багато пояснює. Я одразу почну з цієї фотографії, тому що Остап Ступка, він син Ступки. Аж раптом я потрапила на виставу. І на яку? «Лікар поневолі». Це було 100 років по тому, не треба рахувати. Серйозно? Так. І я розумію, що він класний комічний актор. Чи я помиляюсь? Ну, я люблю комедію. Так. Взагалі, я вважаю, що сучасний актор мусить вміти грати все, так. Різні жанри. Так. Знаєш, як колись було, що це трагік, це комік, це герой-любовник, цей може грати тільки Ромео, а цей може грати тільки негативний. Тавро. Да, таке тавро. Я вважаю, що в сучасному світі, в сучасному акторському мистецтві, актор повинен вміти грати все. Трагедію, комедію, фарс. Ну, але коли щовечора твій батько приходить додому, і ти розумієш, хто це, і ти бачиш його роботи, і ти розумієш, якщо ти обираєш цей фах одразу, назавжди, або тебе зрівнюють з ним, або тебе зрівняють з землею критики. І як тут буде? Ну, я думаю, це зухвальство сказати, що я також буду актором. Ну, це певна сміливість, напевно. Так. Може, це не зухвальство, а певна сміливість сказати, так. Що має бути продовження акторського роду, акторської сім'ї. У нас акторська сім'я продовжується. А батько заперечував коли-небудь? Він не знав, що я вступаю в інститут. Так. Звичайно, як ти міг приховати від батька такий факт? Ну, я намагався. Я тихенько собі в школі на горищі готував програму. Так. Потім сталося, що батькові його колега сказав по гримерці, що я до нього вступаю, Борис Петрович Ставицький, набирав тоді теж покійний нині, царство їм небесне. От, і батько каже, ти що, вступаєш? Я кажу, да. Так. Так почитай мені щось так. Вдома. Угу. Я відмовився. Сказав, що в мене своїх членів журі вистачає в інституті. Ах ти. Ну, це вже стара історія, я вже стільки разів її розповідав, чому так. Я відмовився, я не знаю досі. Може, я завстидався, може, мені було якось незрозуміло, що на тому дивані, де я сижу, дивлюся телевізор або читаю книжку, буде сидіти батько, я буду йому читати програму. Якось це все не в'язалося з домашнім затишком і все, що стосується цього, тому я відмовився. Ну, Богу дякувати, вступив. Що стосується порівняння, то це, як то кажуть, неізбіжно, тому що Костя Райкін, Константин Аркадійович, але його деякі досі Костя. Костя вже солідний чоловік давно і солідний актор. Тому від цього нікуди не втекти, якщо це стосується акторських сімей. Просто в певний час порівняння закінчується. І в мене це закінчилося, тому що ми свого часу з батьком стали двома абсолютно самодостатніми творчими одиницями. І що це за ролі? Розкажи нашому. Це з вистави «Приборкання норовливої» Шекспіра. Це одна з старих вистав, ми її граємо вже 17 років. Так. От. Це персонаж Люченціо. Ти дуже на батька ти схожий. Так, да, кажуть, що. Так, це свіжа прем'єра в лютому цього року відбулася. Це «Чайка» Чехова. Тут я граю Тригоріна. Це батько не бачив цієї вистави? Ні, він його вже не стало, хоча він репетирував роль Соріна, але так сталося, що він до прем'єри пішов з життя. Це «Весілля Фігаро». Це ми вже зіграли минулого четверга 77-му виставу. А яку роль ти вважаєш батька, от роль, яка, з якою, власне, ти його ототожнюєш? Оце його роль, як ти думаєш, що це було? Ну, він любив «Украдене щастя», так. «Дядю Ваню» і, звичайно, «Тев'я». Угу. Тому це в кожного актора, я думаю, не дивлячись на кількість, величезну кількість ролей може бути у актора. Там 80-100 ролей є, ролі, які можна перелічити на пальцях, що вони от саме презентують, як візитівка акторська, саме презентують його творчість. Як до кіно він ставився? Він дуже любив кіно. Так.
Він повторював, коли його запитували, що вам більше подобається, кіно чи театр, він відповідав словами одного з персонажів української класичної драматургії, що в мене дві душі і обидві болять. Тому я цей вислів теж часом беру на озброєння. І був тривалий час, коли там раз за часів радянського кіно йому пропонували ролі якихось партноменклатурщиків. Як в кіно, як у тебе? Для мене надзвичайно відвертістю було, тому що я завжди сприймала Ступку як такого хрестоматійного актора, який такий. І аж раптом «Водій для віри» для мене це було щось надзвичайне, коли я бачила там Ступку. Да. Це оце в ці роки в нього так сталося, що і «Водій для віри», і «Свої». Вони ці проекти знімали одночасно. Він дуже часто літав зі зйомок з Криму, де знімали «Водій для віри», в Псковську область, де знімали «Свої». Тому ці два фільми, вони такі знакові в творчості батька, звичайно. Він, не дивлячись на те, що надзвичайно класичний актор, він досить іронічно ставився, мені здається, до себе, власне. Да, він так? Іронічно був людина. Він вже став таким філософом, іронічним, мудрим. Тому він любив експерименти в театрі, він давав дорогу молодим, він любив молодь. Бив у дитинстві відверто, скажи. Що? Бив тебе? Ні, ніколи в житті. Ти що, так ляпасом виписав? Та де? Ні. Я був чемним хлопчиком. Ти ж золота молодь, з тобою найбільше мало би бути проблем. Батько відомий актор. Не було зі мною проблем ніяких. Дякуючи батькам, дідусям, бабусям, якось це все так. Дитинство пройшло лагерно. Це вже потім, можливо, в інститутські роки там вже починаєш себе вести як підліток, молода людина, юнак. Ну це нормально. Ну ти ж мажор. Ти класичний мажор. Я? Ну, та, в чому моє мажорство? Батько знімається в кіно, ці шалені гонорари, ці перші акції. Так, а я тут при чому? Активки. Ну що, ну хіба ні? Ну я ж на Бентлі не їжджу. Ну слухай, ну ти міг дозволити собі значно більше. Ну я не знаю. Ну витрачати батьківські гроші, а не заробляти самому. Була така спокуса? Ну я завжди намагався прийти до того, щоб самому заробляти гроші. Я вважаю, в ідеалі, звичайно, це дуже важко, але людина повинна достатньо заробляти, не тільки актор, силами своєї професії. Не сіпатися в якісь різні сторони, але улюблена професія має приносити людині задоволення в першу чергу. Кажуть, що насправді не треба виховувати дітей, а треба демонструвати їй власний приклад. Та? Мені здається, що якраз Богдан Сильвестрович це Сталонович, як його кажуть. Сталонович він любив себе називати. Так. Ну, власним прикладом, так. Да. Можливо, і слова, велика кількість слів тут недоречні, а саме вчинки і поведінка в житті, вони, звичайно, впливають на дітей. Діти ж дивляться і якимось чином ототожнюються. А в батька були недоліки, як ти вважаєш? Ну, звичайно, в кожної людини. Що ти вважаєш його найбільше? Ну, він міг бути достатньо жорстким, хоча я не знаю, чи це є недоліком, чи це є... Ну, як? Ти згадуєш і кажеш, він не бив тебе? Він не бив, але він був достатньо жорсткий в своїх виразах. Але насправді це було справедливо. Ну як, він матом міг прибути? Що? Ну не матом, бо він мат не любив, насправді. Так. І не вживав його, дуже рідко. Але слівце в нього було гостре, він був людиною гострою. Ну, він зробив, мені здається, не батьківський подвиг, а я б сказала дідівський подвиг. Та він, власне, виховав твого сина старшого? Ну, звичайно. Дмитро народився, коли мені було 18 років. Який з мене батько? Так. Тому в них були дуже теплі, специфічні, дуже теплі відносини. Він дуже любив Дмитра, дуже сильно. Він вміг його відмовити і вберегти від акторської професії, чи це неможливо? Я думаю, що це стало неможливим, бо батько був ініціатором забрати Дмитра з загальноосвітньої середньої школи так. І перевести в Академію мистецтв, яка на Оболоні.
Там Дмитро трохи, ну це його оточення трохи зіпсувало там в академії по поведінці. Потім інститут культури, університет культури. І вже згодом курс батька в театральному інституті. Він сам, дід викладав в нього? Дід, да, батько був художнім керівником курсу. Що це за фотографія? Це фотографія для проєкту журналу «Караван історій». Так. А чого такі образи брали? Такі образи брали сім'я в таких, ну не знаю, це була ініціатором цих образів Рождественська. Так, а він міг заперечувати, хоч як Богдан Сергійович, були речі, які він ну просто терпіти не міг. Ну, звичайно, були ну, речі, це, ну не знаю, якусь таку дешеву попсовість він не любив, якусь. Такий обман. Він завжди був, він виступав за, він був, вірніше, прихильником ну, мистецтва, такого чистого мистецтва. Він терпіти не міг цих всіх ну, підмін, оцих, які ну, існують в нашому світі, що тобі розказують, що це мистецтво, а це далеко не мистецтво. Він з цього приводу, він був дуже таким, у нього була чітка позиція. Стосовно кіно, він теж був дуже вибірковою людиною. Він не знімався в серіалах, скажімо. Він не знімався в того, що його не цікавило, розумієш? Uh-huh. І це правильно. Але з іншого боку, коли в нього на столі 33 сценарії, uh-huh. а не 3, uh-huh. тоді можна вибирати. Ну так. А як він ставився? Тому що я пригадую, він казав, що... Я кажу, і Богдан Сергійович, і ви що, ви от, проходите проби? Каже, так. Як він до цього ставився? Абсолютно. Його не ображало, що його запрошують зніматися? От, не, які проби? Я сам ступка, я приїду. Ну, коли вже перестали відбуватися такі проби, це вже було, ну... Це оцей період «Водії для віри» свої, коли йому просто дзвонили і пропонували роль без проб. Угу. Цей період в хорошого актора, великого, рано чи пізно наступає. Угу. Хоча проби проходять всі, в Голлівуді теж проходять проби зірки. Угу. І претендентів багато завжди на якусь цікаву роль. В побуті, наскільки сьогодні Остап Ступка, він легкий чи важкий, чи він, що ви естет? Що вам потрібно? Я скажу, я любитель мистецтва. Естет, ну я не знаю, що вкладати в слово естет насправді. В побуті, ну не знаю, я люблю порядок, люблю... Затишок, як то кажуть, уют. Так. А Богдан Сергійович, він скептично ставився, от, коли він в тебе побачив на виставі, яка його реакція була? До речі, що це за фотографія? Це Москва, Пушкінський музей, після церемонії вручення премії «Тріумф». Його завжди любили Ступку в Москві. Він міг? Його дуже любили в Москві, він, досі люблять. Чого не поїхав він працювати в свій час і жити? Ну, він не згадав одну історію, коли запросили одного актора, я, на жаль, не пам'ятаю прізвище, якого запросили працювати в Москву, тому що йому було запропоновано перейти в театр Моссовєта Павлом Хомським, головним художнім керівником. І він згадав історію, як один київський відомий, я не знаю, так. Поїхав до Москви, чекав на квартиру, жив в готелі помер. Його ця історія налякала, і він відмовився, зрештою, їхати до Москви. Я думаю, що правильно зробив, напевно. Це ви після отримання «Тріумфу», статуетка. Так. А це особливий момент, коли з тобою вся родина. Його не дратувало? Ну що ви всі зі мною поїдете? Ні, навпаки, він дуже любив з нами бути разом. Ми завжди зустрічали Новий рік разом. Їздили до Москви, якщо ставалася отака оказія, як ця, наприклад. Ми всі разом, тому що такі речі, вони, ну, це вже історія, архів, коли... Він ходив на батьківські збори? Ні. А чого? Не мав часу. І я не ходжу, бо я не маю часу. Ну щоденник. Це спадково. Так, а ну щоденник? Щоденник я підписую. Так, а батько підписував? Підписував. Підписував, коли був вдома, саме в цей момент. Так. Да. А яку, якщо б не акторство, яку б професію міг обрати син Ступки? Я? Так. Не знаю, я би, напевно, у нас колись в школі у Львові, коли ще я вчився в початкових класах, нам дали завдання написати реферат на тему, ким би ти хотів стати там, в майбутньому. Я би ну, рок-музикантом, напевно. Я не знала, ти що граєш? Співок? Я не граю, так, душа я живу цією музикою, на якій я виховувався, і
Якби мені підвернулася роль якогось рок-музиканта, ну я би, напевно, майстерно зімітував гру на гітарі. А у вас це сімейний, стіляжничав же ж ваш батінька-то. Стіляжничав, і да. Я від цього не відхрещуюсь, бо це такий період в житті, який мусить тебе супроводжувати. Я маю на увазі музика і все, що з нею зв'язано. А стиляжничав, звичайно, джаз. Ну яку музику? А, джаз. Він з джазу починав. Він був конферансом на джазових вечорах. Темні окуляри, метелик тоненький. Є фотографії з того часу? Є, звичайно. Треба нам їх показати. Мені дуже ця фотографія подобається. Супер. Це напередодні відкриття Київського міжнародного кінофестивалю. Батько був президентом, але, на жаль, так склалося, що відбулося тільки два цих фестивалі там з певних причин. Це Палац Україна перед відкриттям. Батько зустрічає гостей, ну і я разом з ним. А це його похід, от він на посаді президента нібито, так? Йому важко давалися такі ролі? Міністерство культури, президентство? Ні, він з цікавістю згадував, що він був, він перебування на посаді міністра культури, це 17 місяців він був. Так. 17 миттєвостей. От він так і казав, що це 17 миттєвостей. Йому було цікаво грати роль міністра, але він людина чесна по відношенню до своєї професії був. І тому він чесно займався він професією міністра. Він зранку їхав і вночі приїжджав. Тому це такий доробок йому, я думаю, тільки тоді на користь був, і він сам це знав. Він міг приїхати в Верховну Раду не в кроватці, а просто в гольфі з косичкою, бо він знімався. Та. Руде волосся, косичка. Ага. І до нього підходили депутати і казали, боже, ми вам так заздрому, ви можете в гольфі прийти, а ми не можемо. Він каже, да, я ж актор, я можу прийти так, як я захочу. І в цьому було його щастя. Звичайно. А це важко опинитися з ним на одній площадці, на одному майданчику? Ти уникав цих зустрічей на майданчику? Чому? Навпаки. Не хотілося разом з батьком? Ну, звичайно. У нас з ним спільних є 11 картин так. Кіно. 11 фільмів. Ну, він якось лобіював інтереси сина? Ні. Ні? Ніколи. Я знімуся, якщо... Ніколи він собі такого не дозволяв. Uh-huh. Він на шантаж ніколи в житті не йшов. Uh-huh. Ні в сімейних відносинах, ні в стосунках з людьми. Uh-huh. Це не в його правилах було. Ну, жодної ролі ти не отримав завдяки батьку? Ні. Чесно? Ні. Де це ви разом? Це зйомки фільму за п'єсою Чехова «Іванов». Це якраз ми закінчили Тараса Бульбу. І вже з Запоріжжя перелетіли в Москву, і це зйомки в Москві в одній садибі під Москвою, де ми знімали це кіно. Дуже цікаве кіно, до речі, вийшло. Ролі, про які відверто, щиро ти шкодуєш, не треба було брати в них участь. Є такі? Нема. Немає? Ні. Жодної? Ні. Ну, а кому відмовив з режисерів? Я? Так. Я нікому не відмовляю. У мене не так багато пропозицій, щоб я відмовляв. Та ну. Да. Я навпаки з такою величезною ентузіазмом, що стосується кіно. Мені подобається насправді ще ця фотографія, тому що тут ми можемо згадати, що для творчої людини головне, щоб була поруч, напевне, що жінка. Мені здається, що ваша мама заплатила тим, що, власне, своєю кар'єрою, задля того, щоб відбувся стук. Вона була завжди поруч. Чи я помиляюсь? Ні, не помиляюсь. Хто вона за освітою? Так вона є. Мама балерина. Так. Вона протанцювала все життя, спочатку у Львові, потім в Києві. Але залишилася на другорядних партіях балетних. Тому що займалася ще хатою, домом, побутом, затишком. Тому так воно і сталося, але вона не жалкує. А хто головний у вас в родині був? Важко сказати, дивлячись в яких питаннях. Але мама керувала домом. Вона керувала. Батько на зйомках завжди, зйомки, гастролі. Появи його, я не скажу, що рідкісні, але людина, яка активно займається своєю професією, я думаю, що часто вдома не буває, якщо це актор. Ну, якісь такі обов'язкові атрибути, що він робив за, скажімо, там, 3 години до виходу на сцену, або там за кілька миттєвостей до виходу на знімальний майданчик?
щось було. Жартував. Та ну. Так. Да. Він жартував постійно на знімальному майданчику так. І входив в кадр з легкістю. Угу. І це мені подобається, я роблю так само. Заздрив якимось ролям тим, що не дістав він, а дістали хтось із його колег? Батько? Ну, не знаю. Ну, він не заздрив, він не був людиною заздрісною. Він, можливо, шкодував, що не вийшло. Угу. Були, да, були, коли кінопроби там затверджували інших. Йому одного разу прийшла телеграма, він пробувався Жилакевичуса в фільмі такий «Та сладкая слова свобода». І фільм «Чисто англійське убійство». Угу. Значить, потім Тараторкін зіграв цю роль. Йому прийшла телеграма з групи, де «Чисто англійське убійство», сказали, що все хорошо, але тип черепа в нього не англійський, а латиноамериканський. Uh-huh. А з групи Жилакевичуса «Та сладкая слова свобода», де дія відбувається в Південній Америці, йому прислали телеграму, що тип в нього не латиноамериканський, а англійський. А це ми сміялися uh-huh. дуже довго. І такі бувають казуси. Як делікатно відмовили. Я пам'ятаю одне, yeah. одне інтерв'ю, коли ну, Богдан Сільвестрович вже хворів, і мені здається, це вже було після якоїсь з там, численних цих операцій. І ви були, мені здається, в Віденській опері. Ви дивилися коли виставу, коли він весь час ти пригадував, хотів тобі пояснити, що зараз. А, це було в Мюнхені. Що... Це Мюнхен. І це на нього так схоже, тому що ці миттєвості, коли і раптом ти шкодуєш за ті можливо хвилини, коли ти не досказав. А, звичайно, ми з ним не добалакали. І нехай би говорив, він і говорив. Говорив би і говорив, і розказував, бо стільки в нього історій, які. Про які ми ніколи не дізнаємося, який він забрав з собою. А Мюнхенська опера, да, це було дуже чудово. Він сидів в партері? Ну, він знав, він знає опери на пам'ять. Угу. Ми сиділи, він просто на одній опері сидів попереду мене, угу. і під час першої дії він намагався мені розповісти все ж таки, що там. То німці на нього так дивилися, бо всі так тихенько сиділи. Я кажу, тихо, вже розкажеш мені в антракті. А він хотів якомога більше, да. більше, більше. З ким ближче він був насправді, Богдан Сильвестрович? З власним сином чи з онуком? Важко сказати. Не знаю. Та ми всі були поруч. Поруч. От мені сподобався насправді оцей ще знімок. Що це для проєкту був для журналу «Віва». Так. Це я пам'ятаю, це ми в театрі в фойє були зйомки, фотосесія була. Заросший, він дуже добре ставився до того, що вас ототожнюють як велику родину. Він не хотів, я сам по собі, діти самі по собі. Це велике мистецтво, коли ти можеш захистити і бути завжди поруч. Да. Хоча він дуже багато в нього відтак є критиків, тому ну, на що ти своїх тягнеш? Це виглядало завжди так, хіба ні? Да як тягнеш? В цій професії неможливо когось тягнути. Угу. Це професія, в якій по блату в тебе нічого не вийде. То що тут тягнути, я не розумію цих людей, які так говорять. Мій батько, не знаю. Аркадій Райкін не виходив замість Кості на сцену. Це саме мій батько. Сцена — це ж як рентген. Відразу все видно. Хто ти, що ти. Чи правда, що молодший твій син носить ім'я саме діда? Да. Так. Богдан Ступка молодший. Так. Угу. Як Богдан Сильвестрович поставився до того, ну, що... Ну, в них були цікаві стосунки такі, угу. вони ніяк не могли знайти спільну мову. Можливо, чому? Що Богдан був занадто ще малий і поводив себе, не, ну, не, угу. ще не аналізуючи свою поведінку, а батько з ним так в жартівливій формі вони так сперечалися трохи. Угу. Але ні, тим не менше, він, звичайно, він любив його. Я пригадую те інтерв'ю, де, власне, ти казав, що ви були весь час поруч. Оці, мені здається, що Тіна Кароль та, сказала, що насправді ця жахлива хвороба, вона жахлива, тому що ти завжди сподіваєшся, але знаєш, що вже ніяких шансів. Але коли ти вже розумієш, та, це... Дуже довге прощання, тому що, щоб ти, навіть сподіваючись, що б ти не робив, ти завжди хочеш сказати більше, але чи встиг ти зробити все, що ти хотів? Чи встиг ти сказати батьку все, що хотів? Не встиг.
Він не сказав, я не сказав. Багато речей, які, ну, да, ну, якось так, не знаю, як, ну, так стається, тому я думаю, що це не тільки в мене, хто втрачає своїх близьких, хтось договорив. Ніхто не договорює, абсолютно. В силу обставин, в силу цієї, да, болячки. Ну, нічого, але він тут поруч, він допомагає. Якщо була б можливість щось змінити в цих ваших стосунків батька і сина, що б зробив ти? Змінити? Ну, не знаю. Може, я став би більш відвертим з ним. Тому що ми обидва діви, і я не скажу, що у нас все було як по маслу. Хоча ми одне одного любимо. Але в нього були якісь свої погляди на певні речі, у мене свої. Ми і сварилися, і обнімалися, і цілували. Ну, нормально все було. Остап Ступка сьогодні в стоп-кадрі. Ми зустрінемось о цій же порі наступного тижня. Все добре. Є якесь питання, яке би хотілося тобі дати відповідь, і ти готовий до нього, а я його не поставила? Було щось таке? Та ні. Слухайте, подаруйте мені фотографії якісь. Ну так, як що, то, звісно. Ну, а що? Оце хороше, взагалі. Я її собі в гримерку. Класно.